даний елемент пробивки. Оце є доказ застосування касетних боєприпасів проти цивільного населення міста Краматорська. Це є самий центр міста Краматорська, вулиця Сака Іванцетті. Так. Оце є двоповерховий будинок. Оце є елемент касетного боєприпасу «Смерч». Має радіус застосування до 90 кілометрів. І нелюді проти цивільного населення використовують касетні боєприпаси. Я думаю, що ці докази обов'язково будуть використані при наданні свідчень, в тому числі і мною, завтра в Мінську і післязавтра в Раді Європейського Союзу. Таким чином Україна на сьогоднішній день знаходиться під атакою найпотужнішої зброї. Причому інформація, яка міститься на цьому заряді, переконливо доводить, що це заряд російського виробництва і російського застосування. Давайте я пущу. Дивимося на даху. Цей касетний боєприпас «Смерч» пробив дах, повністю зніс проліт і пробив перекриття і потрапив вниз. Загальна кількість пошкоджених будинків за доповіддю СБУ складає 41 об'єкт. Оці 25 завтра ми маємо отримати ресурс і приступити до повного відновлення постраждалих будинків для того, щоб не страждали люди. Я знаю, що вам вже вжити заходи для того, щоб розселити і забезпечити людей всім необхідним. Першочергова увага пораненим. Вони мають мати всі необхідні ліки. Вони мають мати все для того, щоб ми врятували життя. Скільки у вас тут ранених? 28 гражданських і 17 воєнних поступило всього. Intensive therapy unit. This is 3 years boy now. Your children. And скільки років було вам? 7 років. Що вам трапилося? Я виходив у свій двір і при обстрілі отримав поранення в ногу. Осколком? Так. Да. Кость ціла? Ну, трішки в суставі був осколок. Наша задача – закінчити війну. Я зараз тільки цим займаюся. Ми там нічого сильного, це просто страшно. Це абсолютно цивільний, living in the very center of Краматорськ. And the spirit of lady is very strong. And from this terroristic organization, there was a... You are very brave, madam, very brave. Дуже, дуже смілива жінка, дуже смілива. Ні. Yes. Ні-ні, хочу, щоб був мир. Мир, мир, мир. She wants only peace. Дайте нам peace мир. And stability. Ми хочемо жити так, як жили раніше. And she supports. Занесли много, но в это положение. Только его. А где еще? Моих вывезли. Еще там. Дальше жить, что там есть дети. Так, где вопрос.